У Вінниці напружена ситуація із захворюванням на сказ. Раніше на нього в більшості випадків хворіли коти та собаки. Останнім часом на цю недугу страждають і представники дикої фауни. Головним методом боротьби зі сказом спеціалісти називають вакцинацію. Втім, на її проведення не вистачає державних коштів, тому вдаються до інших методів боротьби. Зокрема, проводять відстріл рудих хижаків, які сьогодні і є носіями інфекції. Подробиці в сюжеті Марії Супрун. У Вінницькій області тварини більше не хворіють на туберкульоз та сибірку. Про це розповів на прес-конференції начальник головного управління ветеринарної медицини Григорій Сидорук. За останні 6 місяців спалахів цих захворювань не було зафіксовано. Щоправда, раз на декілька років фахівці реєструють поодинокі випадки хвороб. Ми маємо сьогодні поодинокі випадки реакції і в індивідуальному секторі, і в громадському, тільки через незакінчену ідентифікацію і неконтрольований рух, не повністю контрольований рух поголів'я. Найбільшою проблемою сьогодні, на думку спеціалістів, є епідемічна ситуація із захворюванням на сказ. Раніше в більшості випадків ним хворіли коти та собаки, але з часом ця інфекція перемістилась на дику фауну. Сьогодні із 50 випадків, які є на сьогоднішній день, 8 котів і 8 собак. Все решта 60% лиси, тобто це дика фауна. У попередньому році прийнято рішення про відстріл лисів. За 6 місяців проведено 860 досліджень біологічних матеріалів та виявлено 47 хворих тварин. Тепер на сказ страждає до 70% рудих хижаків, що значно ускладнює боротьбу із цим узбудником. До речі, в цьому році за півроку відстріляли 800 з лишнім лисів і маємо, якщо точно, кількість хворих лисів, щоб уже точно, 31 із 50. А в минулому році ми за цей період відстріляли 470 і мали за минулий рік 90. У цьому році щеплено проти сказу більше 100 тисяч собак та 60 тисяч котів. За словами спеціалістів, саме вакцинація є головним методом боротьби з цією недугою.